Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. 14 сімей учасників АТО, внутрішніх переселенців, молоді сім'ї та працівники освіти отримали сертифікати та ключі від квартир у Тернополі. Вони – учасники програми «Доступне житло», «Молодіжно-житлове кредитування», «Кредитування педпрацівників» і «За рахунок статутного капіталу Держмолоджитла», розповів голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву Сергій Комнатний. Квартири розташовані у новобудові на вулицях Київська-Тарнавського. Номерний знак будинку міська рада ще не присвоїла. Як вручали ключі від помешкань та за якими умовами їх придбали? Богдана Сарабун розповість. Сертифікати на отримання житла та ключі від квартир вручає голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Отримує ключі сім'я учасника антитерористичної операції Павла Вітюка. Їх передають п'ятирічному сину Вадиму. Павло Вітюк разом з дружиною та сином йдуть до нової квартири. Вона в четвертому під'їзді на першому поверсі. Це має бути дитяча. Тут має бути, це наша з дружиною має бути спальня, а це наша кухня. Чоловік розповідає, як придбали квартиру та яка її вартість. Квартира то рахується трьохкімнатна, тут 82 квадратних метри, без чуть-чуть. Получили ми її через фонд, через обласну програму. Вони виділили певну суму, половину за рахунок того, що в нас троє дітей, вони половину погасили, а половина на 30 років кредит, безвідсотковий. Це квартира 1 169 000. Область виділила нам 860 і половину з того, а решта в кредит. Я служив з травня місяця 14-го року, по травень місяць 15-го року. Було тяжко, але якось з допомогою сім'ї якось пройшли, то змирилися з тим всім. Як мене забрали, йому було 2 місяці, от маленькому Вадимчикові, так? Голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву Сергій Комнатний розповідає про програми, за якими придбали квартири та їхні умови. Це програма «Доступне житло», яку реалізовує Держмолоджитло. «Доступне житло» передбачає надання сім'ї безповоротньої державної підтримки в розмірі 50 або 30% від вартості житла. Також це громадяни, які скористалися програмою кредитування учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб. Це кредит на 20 років під 3% річних. Та це такі ж програми, які фінансуються за рахунок обласного бюджету. По всім нашим програмам у нас реалізовані онлайн-реєстри і можливість онлайн-подачі документів. Тобто кожен громадянин на сайті фонду може подати заявку для участі в тій чи іншій програмі, на яку він має право. І в онлайн-режимі в реєстрі дивитись, коли його черга підійде, коли його викличуть на відповідний обсяг фінансування. Найбільшим попитом користуються двокімнатні квартири, але, звичайно, є й трьохкімнатні, однокімнатні. Люди самостійно вибирають об'єкт фінансування, а що стосується одного, двох чи трьохкімнатного, то площа залежить від розміру сім'ї. На кожного члена сім'ї положено 21 квадратний метр та додатково 10,5 на сім'ю. І в залежності від того, наскільки велика сім'я, така і квартира їм надається. За словами директора Тернопільського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Андрія Козака, на ці 14 квартир виділили кошти з обласного та державного бюджетів. Зі статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжному будівництву на 3 квартири виділили 1 778 000 гривень. На програму «Молодіжно-житлове кредитування», за якою придбали 3 квартири, з обласного бюджету виділили 1 916 000 гривень. На програму кредитування педпрацівників, за якою придбали 1 квартиру, з держбюджету виділили 359 тисяч гривень. На програму «Доступне житло», за якою придбали 7 квартир, з державного бюджету виділили 3 мільйони 804 тисячі гривень. Як повідомив Андрій Козак, ціна за 1 квадратний метр у новобудові на вулицях Київська-Тарнавського – від 12 500 до 14 500 гривень. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Сергія Комнатного, у 2019 році в Тернопільській області за програмами Державного фонду сприяння молодіжному будівництву придбали 44 квартири. З них 4 за рахунок коштів обласного бюджету, 40 за рахунок держбюджету.
Апарат для інтенсивного виходжування немовлят «Кювес» сьогодні передали до обласної дитячої лікарні. Це зробила членкиня Союзу Українок Америки Христина Козюк. За словами завідувачки відділення недоношених дітей Тетяни Бліхар, апарат коштує близько 400 тисяч гривень. Ці кошти збирали учасниці відділу номер 140 Союзу Українок Америки. Ми біля Тернопільської обласної дитячої лікарні. Сюди, у відділення перечасно народжених дітей, Союз Українок Америки передав новий кювес. У новому кювесі зараз перебуває хлопчик, якому 3 дні від народження. Його вага 1,5 кілограма. Він народився на 30-му тижні вагітності при нормі 38-40 тижнів. Про це розповіла завідувачка відділення недоношених дітей Тетяна Бліхар. За її словами, минулоріч в області перечасно народились 272 дитини. Цей кювес призначений для дітей вагою від 0,5 кілограма. Він виконує 5 функцій. Ми одномоментно можемо міряти температуру, знімати ЕКГ, рахувати частоту дихань і сатурацію, насичення кисню. Можемо зважити дитину. 26 українок майже півроку збирали гроші на цей апарат, каже учасниця відділення номер 140 Союзу Українок Америки Христина Козюк. Це було декілька літніх фестивалів. А також ми випікали печиво, продавали при церквах, робили власноруч декорації. Хто як міг долучався до нас, маленький бізнес, українсько-американські бізнеса також. Вони сприяють, допомагають якимось своїм чином. Олена Кульчик – лікарка-анестезіологиня. Вона розповіла, як працює кювес. Є датчик апної. Новонароджені дітки, недоношені, які мають незрілу нервову систему, вони часто забуваються дихати. Дихає і дає апною, зупинка дихання. Тут такий пристрій. Він причіплений, датчик, на грудну клітку до дитинки. Грудна клітка перестає рухатися більше 10 секунд. Тут ми з ним виставляємо які нам певні проміжки часу. І все, і сенсор працює, пікає, тобто персонал звертає увагу, які в нас проблеми, і надає допомогу дитинці. 3 травня 2019 року членкині Союзу передали цитоуретроскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечовидної системи. Він коштує близько 70 тисяч гривень. Придбали його за благодійні кошти, розповіла Христина Козюк. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Союз Українок Америки створили у 1925 році у Нью-Йорку для підтримки українців у США. Відділ номер 140 Союзу Українок Америки створили в Чикаго у 2017 році. Про це повідомила голова цієї організації Оксана Таратула. Жоден зі свідків у справі вбивства колишнього депутата Кременецької міської ради на сьогоднішнє судове засідання не з'явився. Про це повідомив суддя Тернопільського міськрайонного суду Сергій Кунцьо. Він зобов'язав прокурора Леоніда Бучковського забезпечити явку свідків на наступне слухання справи. Більше про це Любов Гадомська розповість. Судове засідання розпочали з невеликим запізненням. Налагоджували відеозв'язок з обвинуваченим Максимом Кондратенком, який знаходиться під арештом у Чортківському СІЗО. До зали суду його не привезли через погане самопочуття. Про це повідомив суддя Сергій Кунцьо. Сьогодні у судовому засіданні мали допитати судмедексперта Андрія Василишина, але він на засідання не прийшов. Експерт Василишин був повідомлений про необхідність явки, однак з об'єктивних причин було змінено склад слідчо-оперативної групи області, і він не може покинути свій пост у зв'язку з цим чергуванням. Знову ж таки, його повідомлено про наступну дату судового засідання. Це узгоджено з керівництвом, направлено повторне повідомлення, і він обіцяв проявку на наступне судове засідання. За словами прокурора Леоніда Бучковського, окрім судмедексперта, у судовому засіданні мають допитати 5 понятих та 3 свідків у кримінальному провадженні. Головуючий суддя Сергій Кунцьо зобов'язав прокурора забезпечити їх явку на наступне засідання. На вас покладається обов'язок забезпечення цих осіб, вкотре ми відкладаємо цей розгляд. Розгляд кримінального провадження в міськрайонному суді триває вже більше 1,5 року. Наступне слухання справи призначили на 28 січня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. На цьому годину у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Залишайтеся із Суспільним.